В одному з дворів по проспекту Миру невідомі підпалили автомобіль директора Миколаївського центрального автовокзалу. Полум'я було такої температури, що деякі запчастини машини розплавилися вщент. Підпал стався близько опівночі. Поки очікували співробітників ДСНС, люди намагалися загасити полум'я самотужки. Беремо огнетушитель, ну виходимо вже з приміщення, а їдуть вже пожежні машини. В принципі, нам там делать було нечего. Но это все произошло в течение там, наверное, 3 минут. Все очень быстро. Власника автомобіля про те, що його транспортний засіб згорів, повідомила страхова компанія близько 2 ночі, що для нього стало несподіванкою. Автомобіль був припаркований під вікнами та балконом його квартири. Олександр Поганюк пов'язує підпал із своєю професійною діяльністю. Ну, угроз ні як такових ніяких не було. Єдине, що я можу припустити, це зв'язано з діяльністю, яка веде моє підприємство, де я є генеральним директором. Агресивне середовище конкуренції на ринку міжміських пасажироперевезень нагадало про себе ще торік, коли в Миколаєві спалили одразу 7 автобусів одного з автопарків. Предыдущий поджог был связан с тем, что зашли новые перевозчики, которые непосредственно предложили стоимость перевозок пассажиров с Николаева до города Одессы приемлемую цену. Вот, в соответствии с этим был поджог. Передня частина автомобілю вигоріла вщент та відновленню не підлягає. На кузові залишились сліди невідомої речовини. З місця події поліцейські вилучили речовину, поки що її походження невідомо, вона направлена на дослідження. Слідчі кваліфікують подію як умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу, з цього приводу розпочати кримінальне провадження. В разі, якщо поліція затримає палія, йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Олександр Гордієнко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.